А з нами на зв'язку зараз Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України і керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас, пане Дмитре, радий вас чути і бачити. Навзаєм, дякую. А ви зараз керівник Центру дослідження Росії. Ось, пане Володимире, вам, як то кажуть, і карти в руки. Ми чудово розуміємо, що Україна має займати активну позицію в плані дестабілізації свого ворога. Зсередини в тому числі. І по периметру всіх кордонів, зрозуміло. І зараз для цього, мені здається, дуже сприятливий час. Почнемо з того, що історія з Карабахом зараз активізовується. Та яким чином може розвиватись ситуація, як ви вважаєте? Ну, не тільки, пане Дмитре, з Карабахом. Я скажу вам більше. Карабах – це, так мовити, важлива тема, але далеко не перша і не остання, якщо брати зовнішній, так мовити, контур. Ну, згадайте про заяви японців, згадайте про заяви поляків. Я ж хотів все по черзі, пане Володимире, та ви мене випереджаєте. Тобто, це вже означає, що країни, які вже давно чекають на свій час, здається, відчувають, що він поступово, але невпинно наближається. Але, скажу вам відверто, я думаю, що це буде фактором, але менш важливим, ніж той, який сьогодні все-таки розвивається в внутрішньополітичному житті Російської Федерації, а саме через санкційний режим. Це, звичайно, інша тема. Вона, на мою думку, є однією з ключових. Здається, зараз... Так. Крім, власне, військової, яка гратиме, безумовно, вирішальну роль. Але комбінація військової, економічної і зовнішньополітичної, от вона і дасть той позитивний для нас результат, який називається розпадом Російської Федерації. Можливо, тоді по компонентам. А внутрішній чинник також важливий, і оскільки ви вважаєте, що він зараз найважливіший, а що потрібно зробити світові для того, щоб пришвидшити те, що оцей зашморг на шиї путінського режиму, будемо речі своїми іменами називати, та? Чи залишаються ще ресурси і аргументи для цього у всього світу, який бере в цьому участь? Ну, перш за все, йдеться про євроатлантичну цивілізацію, звичайно. Ну, більше, ніж аргументів, більше, ніж інструментів, пане Дмитре. Насправді, те, що сьогодні застосовано, є важливим, але не вичерпним. І ми тут можемо говорити про речі, про які вже говоримо і переговорено, про нафтове і газове ембарго, про вугільне ембарго, про заборону заходити російським кораблям, не лише військовим, але й торговельним, в європейські і північноамериканські порти, про те, що Росію остаточно таки відріжуть від фінансової системи, бо зараз лазівки, на жаль, ще досі залишилися і доволі серйозні. Ще не всі західні компанії вийшли з Російської Федерації. Це теж той важіль тиску, який є. Хоча я вам скажу чесно, якщо аналізувати сьогоднішню ситуацію в Російській Федерації, то населення продовжує підтримувати оцю жахливу путінську агресію. Станом на вчора, свіжі дані, 81% росіян продовжують аплодувати тому, що відбувається. Тобто, 81% – це катастрофічно. Це катастрофа, але ви знаєте, це катастрофа для Росії. Тому що якщо люди не розуміють, що відбувається, і вважають, що так і потрібно, то це катастрофа для цієї нації, для цього народу. Тому що це означає, що він себе виокремлює з-поміж усіх інших. Тобто він стає справді світовим ізгоєм. І от тут, мені здається, є ключова помилка Заходу, який розповідає собі, в першу чергу, казки про те, що це поганий Путін, але хороші
російські мешканці від там Клайпеди до Владивостока. Насправді це оці самі мешканці обирають Путіна вже який там п'ятий чи якийсь там раз на царство, і вони готові йому аплодувати за його злочини. І ви знаєте, так. Що дуже дивно, що от одним із драйверів цієї тези став німецький канцлер Олаф Шольц. І дуже дивно, ця людина, а вона ж точно знає історичний досвід, і хочеться їй поставити лише одне питання. А хіба на Нюрнберзькому трибуналі судили лише одного Адольфа Гітлера? Так от, ви знаєте, пане Дмитре, ви абсолютно праві, коли кажете, що це, так мовити, став таким першопрохідцем в цьому плані, ну, на цьому етапі, бо їх то було багато до цього, пан Шольц. Але згадайте так само пана Макрона, а згадайте в кінцевому рахунку і пана Байдена, який знову ж сказав, що ми не воюємо проти росіян і ми не збираємося змінювати систему в Росії. І оце є, мені здається, ключовою помилкою. Бо якщо, уявімо собі, піде чи пішли Путіна, а система залишилася такою, якою вона є, ну так буде наступний Путін, який нічим не відрізнятиметься від попереднього. І це помилка Заходу, коли він вважає, що змінивши просто Путіна на Мутіна, він отримує якусь зміну ситуації, нічого подібного. І от в цьому, мені здається, якийсь, ну от просто, знаєте, бермудський трикутник для аналітиків всього Заходу, які чомусь вважають, що насправді верхівка Росії і її народ – це не судини, які сполучаються. Вони чомусь розрізняють одних і інших і не бачать цієї зв'язки. А зв'язка там очевидна і об'єктивна. Це такий народ, який хоче таких керівників. Але цікаво, що, от, знаєте, можливо, західні лідери, вони теж вчаться, і вони як мантру зараз самі для себе, це такий спосіб медитації політичної, можливо, вони для себе говорять «не бійся». Тому я сподіваюся, що вони все ж таки еволюціонують в цьому плані, але точно є просто трагікомічні повідомлення, коли кажуть, що в Москві можливий заколот, і коли приберуть Путіна, а на його місце прийде Бортніков. Та? І тоді питання... А, вибачте, на біса одного ФСБшника чи КГБіста міняти іншим ФСБшником? Так, так от якраз про це ж і питання. І це і є, для мене це є загадкою, чому європейські, американські аналітики, спецслужби, аналітичні центри, там же їх безліч, там же їх як грибів після дощу, чому вони не можуть побачити абсолютно реальних речей, що питання не... прізвище, а питання в системі. І ця система відтворюється вже навіть не десятиліттями, а століттями. Таким є ментальність цього народу. Ментальність, яка побудувала систему там, хан, імператор, цар, генсек, президент і раб. Тобто ось є властелін і раб. Оце те, що відтворюється століттями, і те, що абсолютно очевидно продукує те, що називається агресією. Знову таки, є пояснення, чому. Ну, тому що, коли ти раб всередині, ти хочеш свою волю проявити в агресії проти іншого. І ти будеш знищувати цього іншого, викидаючи на нього от всю цю злобу, всю цю жорстокість. Ну, чому пролетарський письменник Горький в статті, яку в Росії ніколи не публікували, яку публікували тільки в 22-му році. Жорстокість, яка є притаманною рисою всього російського суспільства, російського народу. Ну, тому що, мабуть, він дуже добре відчував те, про що він пише і говорив про це. Ну, тому що ця внутрішня рабськість, вона повинна знайти якийсь вихід. І цей вихід іде назовні. І це назовні починається з того, що треба когось завоювати, когось зруйнувати, когось зґвалтувати, когось зробити рабом от мене раба. І от в цьому якраз і полягає, на превеликий жаль, ментальність цього народу, який не розуміє, що треба будувати в себе щось інше, щось краще, тому що пане я... Володимире.
А ви так копнули трошки глибоко, Горького згадали. А я зараз згадаю одного з сучасних конструкторів нападу на Україну і війни на сході нашої країни – це Владислав Сурков, помічник Путіна, який абсолютно відкритим текстом, чорним по білому, писав про те, що хотите ви или нет, Росія буде розширятися, що захвачені території нужны Росії для утилізації собственної пасіонарності. Тобто відкритим текстом публікувалося, що да, ми современные нацисти, Росія, ми современные фашисти, ми будемо захватывать другі народи. І після цього, після того, що сталося зараз в Україні, я сподіваюся, що наші партнери, західні лідери, вони ж розумні люди, правда? Вони усвідомлюють, що після Маріуполя, після Харкова, після Чернігова, після Сум, після Ірпеня, після Бучі, де знищено цілі агломерації міські. Цілі агломерації – це величезна гуманітарна сучасна катастрофа, коли людей вбивали і позбавили цілої інфраструктури для того, щоб хоч якось жити в країні, яка процвітала до цього вторгнення. Вони ж не можуть не розуміти, що косметичними змінами, типа от ми Путіна на Бортнікова, я умовно кажу зараз, змінимо, ну не обійдеться, так просто не буває. Пане Дмитрі, я лише через те згадав Горького, хоча я можу вам згадати і не тільки Горького, але і там Герцена, і Чернишевського, і Достоєвського, і Іліна, і інших світочей російської думки, які говорять власне те ж саме. Просто для того, щоб продемонструвати, що це насправді є певною тяглістю. Ви зараз згадали Суркова, абсолютно правильно. Тобто це підтвердження цієї самої тяглості рабства, яка є сутністю російського менталітету. І цього, на превеликий жаль, якраз наші західні партнери зрозуміти ніяк не хочуть. Чи не можуть, чи це просто прояв їхнього невігластва, чи цинізму. Я схиляюся до другої тези, до того, що це все чудово є зрозумілим, але використовуються у власних інтересах. Які ці інтереси? Це вже інша історія. От бачите, вчора Байден так емоційно обмовився і сказав, що Путін має піти від влади, як тут же чиновники Білого Дому його поправили і сказали, що ні, ну про це не йдеться. Зняти від тих посад, які вони займають. А у мене просте питання, а чим відрізняється нацистська Німеччина від путінської Росії? А тільки тим, що на Заході сьогодні бояться визнати, що це тотожні поняття. І тому, коли президент Байден каже, що ви не повинні боятися, то я це розумію так, що це він говорить самому собі. І говорить це НАТО, країнам НАТО, які є в десятки разів потужніші за Росію, але які продовжують її боятися. І от в цьому, мені здається, оцей страшний парадокс, коли Путін, маючи зовсім невеликі можливості, як економічні, так і військові, і зараз наші українські герої це всьому світу показують, що це дута армія, це фантомна армія, яку б'ють, тому що там нема ні скоординованості, нема ні дисципліни, нема ні злагодженості, нема бойового духу і таке інше. І б'ють, власне, мінімальними можливостями. Так от, це ця російська армія і російська економіка, які можуть бути знищені впродовж зовсім короткого часу, оця армія, на жаль, сприймається на Заході як щось непоборне, як щось величезне, як щось таке, з чим не можна мати справу. І оце, на жаль, величезна помилка наших західних партнерів, які досі не зрозуміли, що Путін хоче отримати лише одне, вибачте за недипломатичний стиль, по пиці. І ця пика буде побита в момент, і після цього Росія зупиниться. Але Захід боїться зробити оцей вирішальний крок. Ви знаєте, я вас слухав, і я подумав ось про що, що подібність рашистського і нацистського режимів періоду гітлерівської Німеччини –
навіть зовнішньо вражаюча. От згадаємо з вами цей шабаш в Лужниках, ну це чисто Олімпійський стадіон в Берліні, та 36-го року. Дуже, дуже все схоже. Навіть зовнішньо. А я вам скажу, пане Дмитре, я іншу паралель хочу вам навести. Я хочу вам навести паралель про вирішення тих чи інших питань. Згадайте, як нацисти декламували необхідність вирішення єврейського питання. І як теперішній нацист Путін в статті, яка вийшла в день нападу, продекламував, що треба вирішити українське питання. Точно. А в чому різниця, скажіть мені? Точно. Стилістика і визначення абсолютно тотожні. Абсолютно однакові. Абсолютно тотожні, так? А те, що відбувається зараз в режимі путінському, кудись втік Чубайс, так? А Шойгу, здається, має не найкращий настрій і стан здоров'я. А щось там з Жириновським, я не знаю, дихає він чи ні, відверто кажучи, просто не знаю останньої інформації. А це для вас є певні показники, що треба піддати жару, щоб вони почували себе ще гірше? Ну, піддати жару, безумовно, потрібно, тому що навіть попри те, що зараз ці санкції зростання цін, інфляція полізла вгору, поки що не смертельно для російського цього пересічного раба. Ну, там зростання йде, там, скажімо, там від 5 до 7, до 11, 12 відсотків. Тобто поки що це не є критичним. І що важливо, ця пропаганда розповідає, що це тимчасові труднощі, ви трошки потерпіть, ми зараз цих нацистів в Україні нарешті перемелимо, і все буде добре, і все буде як раніше. Тому поки що сказати, що російське суспільство, це от середньостатистичне російське арабське суспільство, на собі сильно відчуло наслідки цієї економічної політики Заходу, було б передчасним. Давайте будемо об'єктивними. Тому, повторюю ще раз, якщо б зараз Захід продовжив солідно наступати на економічному фронті, і якщо б він з іншого боку дав нам все озброєння, яке нам потрібне, і президент Зеленський про це кричить, дайте нам 1% ваших літаків і ваших танків, і ми вирішимо питання на полі бою так, як це необхідно зробити. От якщо ці два компоненти зійдуться, то повірте, це означатиме, що війна закінчиться максимально швидко. Якщо цього не буде, вона, на жаль, може перейти в дуже затяжну, страшну фазу. Ну, нам пояснюють, що існує страх перед ядерною кнопкою у Путіна. Та? Наскільки гіпертрофований цей страх і що взагалі з цим може вдіяти цивілізація? Тому що якщо з цим змиритися, ну, це буде такий постійний інструмент для того, щоб не лише лякати всю цивілізацію, та? А й намагатися її знищувати. Так от питання якраз і в тому, розумієте, питання в тому, що це зараз залишився останній ядерний аргумент у Путіна, яким він буде користуватися постійно. Ну, залякуючи там хімічними атаками, біологічними атаками, не випадково ж там з ранку до ночі розповідають про таємні біолабораторії в Україні, які готували напад на нещасну Росію і таке інше. Але ядерний компонент тут залишається ключовим. І ви знаєте ж, ці останні заяви і роз'яснення в лапках, коли ж його цю зброю можна застосувати, є очевидним елементом нагнітання страху. І скажу вам відверто, наші західні партнери таки справді бояться. Вони не розуміють, що це просто блеф, що це просто шантаж. Тому що навіть якщо ми згадаємо історію, то коли команда застосувати ядерну зброю проти Сполучених Штатів Америки дійшла до командира підводного човна і він її не виконав, то це означало, що є на шляху до виконання цього наказу кілька етапів, і на кожному з них люди, які розуміють, про що йдеться, можуть його зупинити. Тому я не думаю, що той самий
чи ті ж самі військові, чи оті, хто розуміють, що це означатиме, дозволять ну, цьому напівбожевільному керівнику зробити крок, який, власне, ну, буде останнім для людства, тому що термоядерна війна з Америкою – це самознищення, в першу чергу, Російської Федерації. Тому мені здається, що розуміння цього, безумовно, є, але з боку Заходу немає розуміння, що це просто продовження шантажу і залякування чого в Парижі, там, чи в Берліні, чи в тому самому Вашингтоні дуже бояться. А ви зараз згадали про російських військових, які можуть не дати Путіну натиснути кнопку. А і в усіх цих реляціях про там силу і потужність російської армії треба ж дивитись в історію, правда? А Перша світова війна, коли Росія добряче отримувала на фронтах, всім цим військовим це також все набридло. Вони закінчилося тим, що вони покидали гвинтівки, почалося повстання в Петрограді, і вони сказали, все, цар для нас вже не актуальний, хоча перед цим там «Боже, храні царя», і оце все розвивалося. Та? Одним словом, покидали свої трилінійні берданки і сказали, все, воювати більше не хочемо. А як ви вважаєте, подібна ситуація, дивлячись на ті втрати, які несуть зараз, які несе зараз російська армія, а можливо, коли от врешті вони просто збунтуються і покидають цю зброю, і, можливо, підуть, я не знаю, хто куди, можливо, на Москву хтось піде, можливо, але ми ж цей прецедент в історії мали? Ну, пане Дмитре, я з вами погоджуюся, але для того, щоб це сталося, треба ще трошечки підкурити. Ще треба трошечки показати, що з бригади залишається менше 50% бойового складу, що оці самі командири, які керують, є насправді злодіями, які розграбували ту ж саму російську армію. Ми ж про це зараз бачимо, і є мільйон фактів, які про це свідчать. Тобто треба довести оцю солдатську масу, скажімо так, до розуміння, що їх просто кидають на смерть. І от лише в тому випадку, коли цих смертей перед їхніми очима буде, скажімо так, в пару разів більше, от тоді може прийти усвідомлення для всіх, що треба тікати. Поки що використовуються різні методи. Ви ж так само читаєте про оці сучасні загони з залученням цих кадирівських вбивць чи інших, які просто розстрілюють своїх для того, щоб вони не відступали. І це та традиція, яка в російській, радянській чи будь-якій іншій армії Російської імперії була традиційною. Загранзагони НКВД. Абсолютно. Тому, мені здається, ступінь оцього страху ще не є таким, який міг би настільки зламати ситуацію. Тобто треба ще кілька дуже потужних і дуже яскравих ударів по російській армії, після чого, коли вони справді відмовляться воювати і скористаються, поки що, мені здається, єдиним прикладом свого якогось танкіста, який захопив цілий здоровий, так би мовити, танк і перейшов на бік українських збройних сил, і за що йому пообіцяли, ну, щонайменше в перспективі, якусь винагороду. І що цікаво, весь екіпаж цього танка просто втік з поля бою. От про це й мова. Тому, мені здається, ми повинні зараз вимагати від наших західних партнерів одного. Не закликати нас бути сміливими, а бути сміливими самостійно, самими, і допомагати українській армії. І продовжувати дуже потужну економічну війну проти України, проти Росії, вибачте. І от тоді це дасть нам можливість повернути хід цієї війни в зовсім інший бік. Ми з вами зараз завершимо тим, з чого починали. Така дестабілізація путінського режиму потрібна. Вона є ознаки. Та я зараз. Ми з вами почали говорити про те, що на Кавказі дуже неспокійно, так? А поляки зараз згадали, кому належить Калінінград.
А в Японії говорять про Курили, причому на вищому політичному рівні, на секундочку, на рівні прем'єр-міністра цієї країни. А грузинські, білоруські і чеченські батальйони воюють зараз за Україну. Ну, тобто Україна є лідером фронту поневолених Росією народів на сьогодні. Хто до нас ще може долучитися і як посилити нам цю дестабілізацію країни, яка напала на Україну? Я маю на увазі рашистську Росію. Ну, я би тут ще не забув би і про Молдову. Пані Санду недавно так само заявила, що вона вимагає, щоб російські військові, хоча їх там і не дуже багато, там 1200 осіб, по-моєму, якщо я не помиляюся, щоб залишили Придністров'я. Ну, і, пане Дмитре, тут головне початок. Питання не в тому, щоб всі одночасно, але треба, щоб хоча б з одного місця почало сипатися. І тоді згадають і про північні території Китаю, і Китай, не стидаючись, говорить про те, що Росія в кінці 19 століття анексувала їхню територію. Тоді, можливо, навіть тихі фіни згадають, що Карелія – це ісконна фінська земля, і не тільки. І воно почне сипатися, тому що тут важливо одне – всі ці країни і, до речі, регіони в самій Росії дуже уважно спостерігають, що відбувається в самій метрополії, тобто в Москві. І як тільки регіони відчують, що метрополія починає втрачати контроль над регіонами, оцей відцентровий рух буде просто фантастично прискорюватися. Тому головне зараз справді завдати найбільшого удару по цьому імперському московському центру, зробити все від всіх нормальних, що його маневри і його поле для маневрів звужується максимально, і що він буде в кінцевому рахунку вибирати між двома опціями: між припиненням війни чи між шансом розвалу цієї недоімперії. А це фінальна фраза, довести. Пане Володимире, це була фінальна фраза. Шановні слухачі, ми зараз говоримо саме про відповідальність. Про відповідальність за те, що путінський режим і вся ця країна, яка називається Російська Федерація, вчинила в Україні. Це масштабний воєнний злочин, за це треба буде відповідати. І рука, занесена над Україною, має бути вирвана з м'ясом. Це моя така думка, я думаю, що ви її поділяєте. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.